Теща та зять готують смажені пиріжки папусас за таким рецептом. Зять для тіста подрібнив кукурудзяну крупу на кавовому млинку до стану борошна і просіяв. Теща та зять замісили тісто з 200 грамів кукурудзяного борошна і 100 грамів пшеничного борошна з додаванням води та солі. Залишили тісто на 10 хвилин, щоб настоялось. Для начинки нарізали шматками 400 грамів свинячої грудинки та цибулю і обсмажили в рослинній олії. Перемололи у блендері обсмажене м'ясо і нарізані помідори та болгарський перець. Додали свіжий кріп, сіль, перець за смаком, 200 грамів бринзи і все перемішали. Сформували пиріжки, зробили з кульки тіста круглий млинець товщиною 2-3 мм. Поклали посередині одну столову ложку начинки і загорнули тісто навколо начинки. Розплющили тісто між руками, щоб сформувати круглий коржик. Обсмажили пиріжки на змащеній олією сковороді протягом 2-3 хвилин з кожного боку до золотисто-коричневого кольору. Те, що до пиріжків приготувала помідорний соус, перемолола в блендері помідори, які виграла у зятя, цибулю, сіль, перець, цукор і олію. Зять до пиріжків приготував салат зі свіжої капусти, яку взяв у коморі замість квашеної. Дрібно посік капусту, додав солі, перцю, рослинної олії.